Церковь православна святкує пам'ять святителя или повісти равноапостольного святителя Мефодія, учителя слав'ян. Нині церква виділяє окремо Мефодія, щоб указати, який важний подвиг зробив цей добрий, благодатний, трудолюбивий муж. І так, в'єдно з братом, вони рождаються у сім'ї. Мати їх могла бути слав'янка, македонянка, котра владіла слав'янським язиком, слав'ян-македонян. Но тут слав'яни появилися із древніх часів. І ще до того, як на Балканський полуостров прийшли болгари, сюди були переселені частина слав'ян, або слав'яно-русів, у 7 віці при імператорові Іраклієві. Іменно слав'яни помогли захистити Константинополь від аварів, і в благодарність за це ці слав'яни отримали право розселитися на границі Римської імперії і із другим варварським світом. Так появилися слав'яни сперва у северній части Греції. Так от, іменно в цій середі рождаються Кирил і Мефодій. В якійсь мірі це були і наші предки. Там, у тій середі, браття і його сім'я, і їх сім'я володіли слав'янським язиком, всі його нюансами. І коли по просьбі Ростислава Моравського, щоб з Востока прийшли учителі і дали слав'янам добрих учителів, то ліпших не знайшлося, як обоє браття Кирил і Мефодій. Но вони к тому вже времени пройшли много земель, де ізучали різні язики. Вони вступали у пренія з сарацинами, побіждали. Хазарії були. В Криму вони зустрілися з чоловіком, який мав перші опити переводу Євангелія Псалтирі на рурський язик. Многі думають, що це міг бути руський язик. Но поки другі сумніваються або думають, вони подивилися на ці опити, запомнили їх і пішли далі. Но коли їм предложили піти на Моравію і на Святу Карпатську Русь, тоді ті двоє братів узялися за роботу основательно, но главное – Мефодій особливо молився Богу, щоб сам Бог відкрив їм, що треба їм зробити. Бо вони добре знали, що слав'яни вже мають латинський язик там, бо там латиня не проповідують. Но слав'яни розвели руками, латиника не підходить. Це вона нині латиника розхвалена. Древні слав'яни виділи її безпомощність і ограниченість, то ту саму, яка і нині має. Від латиника до нині немає особливо важних звуків для слав'ян. Ж, ч, ш, щ. Звук «е», звук «и» абсолютно не вміщається в ту латинику. Мусить различними другими значками або по 4-5 букв латинських складувати, наприклад, німці, аби звук «ч» зробити, мусять 4 букви скласти в єдно, та в них буде «ч». Іменно це подмітили браття Кирил і Мефодій. І важливо розуміти, що основним, хто создав азбуку, це був Кирил. Потім називається законно, по його імені Кирилиця. Но головне, що Мефодій, коли помер брат його, перед смертю просив Кирил: брате, продовжуй наші труди, бо вони такі важні. Він духовними очами видів, що кирилиця буде не просто унікальна система для слав'ян, для того, щоб унікально создавати произведення на кирилиці, але вона ще й буде проводником православ'я. Этого не виділи. І нині в Європі, там, де є кирилиця,
там є сильні основи православ'я. Де латиниця кирилицю з'їла, пропало і православ'я. Так колись Кирил і Мефодій принесли для слав'ян унікальнішу систему, котра донині на голову вище від всіх. І для того, щоб скрити уничтоження виноградника кириличних трудів, придумали злочестиві люди із публіки історичної, що Кирил і Мефодій не складували букви. Все зробили за них після їх смерти македонські їхні ученики. Звісно, це ужасніша клевета на братів, бо якщо б вони то не зробили, тоді вийшло б, що вони не справилися з задачею, будучи величайші, опитні, якісь там маленькі ученики їх вдруг справилися з задачею, а значить, приписали своїм учителям то, що вони не робили. Іменно після смерті Кирила Мефодій получає від брата благословення завершити труди. І Мефодій знав, що вертається на Моравію, попаде в руки злейших противників кириличного простора, німецьких єпископів, латинських, котрі потім і сталося так, кинули його в тюрму. 3 роки томили Мефодія в тюрмі. Якого? Того, котрого його рукоположив єпископ Римський. Свого кинули. Кинули свого в тюрму. Почому він слав'янам приніс таку совершенну систему, котрою ми й нині пользуємося, хоснуємося і рахуємо, що равного їй в мірі не є. Но претерпівши ужасні гонення, униження, тюремні заключення, Мефодій видержав все це і продовжив свою роботу. Особливо дуже нам важливо спомнити труди блатинського князя Коцела, котрий до того, як іще через довгі роки в Києві Ярослав Мудрий відкриє перші школи для дітей, уже наші предки слав'яно-русини мали такі школи, особливо то було замітно за Болотоном, в Болотському князівстві, де такі школи відкривалися, і діти, і дорослі дуже швидко навчалися читати, дуже просто, доступно і геніально. Святі брати потім напишуть, що не вони самі, сам Бог відкрив їм, яка має бути кирилиця. І думаємо, що коли вони создавали свої букви, не мали навіть бажання, як тепер кажуть, придумати новий язик. Це друга критика, друга ложь проти учеників. Вони прийшли, знайшли готовий язик древніх слав'яно-русинів. Вони їх язик взяли за основу, перевели на писання на цей язик, звісно, додали тут ті слова, терміни, котрих слав'яни не мали. Це особливо церковні терміни. Митрополит, єпископ, церков і все, що касається богослуження або перевода писання. Но сама граматика, самі слова, набор слів, а їх вище 100 тисяч, це слова були вже готові, котрі взяли браття. І головне, що вони зробили, зафіксували 1150 років назад все це багатство слав'яно-руських слов. Причому ті, котрі ми молимося в церкві, не устаріли. Вони й нині дихають вічністю, древністю. Як вони звучать великолепно. Но фундамент сохранили древні люди Карпато-Русини, котрі нині живуть під Карпатами, і сохранили цей чудний язик, котрий нам зберіг святитель Мефодій. Ми молимо Господа, що Господь молитвами святителя Мефодія поміг і нам нині любити церковно-слав'янський язик. Наш язик слав'яно-руський став матрицею
для церковнослав'янського, тому нам не треба переводчика, но що його ціна? Зафіксовані слова в священному переводі оказалися ведь фактично збережені. Скільки німецьких, італійських, іспанських, німецьких слів було в древності і пропало. Не було документа їх зафіксувати. Тут же зафіксовано не віддільним произведенням, а переводом Біблії, богослужебних книг, Євангелія, Псалтирі, а також всіх остальних помічних переводів, котрі потрібні для служення. Вот почему и ныне и болгары, и серби, и русини, и украинцы, и белорусы, и русские ныне владеют цим язиком при богослужении. И тот язик наші предки, котрі пішли в Америку, і там його сохранили, тому що увиділи, як важно розуміти наш язик, його філософію. Бо так, як можеш висказатися по-нашому, невозможно то виразити ні на другому язикові. Почому і кажуть, що перевод ніколи не буває ідеальним. І ми нині молимося до Божої Матері. Божа Мати, поможи нам, щоб ми церковнослав'янський язик, котрий сохранили, сформували нам Кирил і Мефодій, а нині пам'ятаємо святителя Мефодія. Ми то сокотили, приобретали навики церковного чтення, навики чтення псалтирі по-церковнослав'янськи, хоча рядом можеш пользуватися і переводом, щоб тут почувствувати силу, глибину розуміння і максимально точних переводів із древньогреческого язика Септуагінти на наш древній язик, ми тим хоснувалися, користувалися самі нашим дітям, внукам, а в вічності, коли буде второе пришествие Христово, щоб тут під Карпатами продовжав звучати цей чудний, благодатний, церковний, святий язик. І за такі труди, як Кирил і Мефодій, так і ми, потомки Кирила і Мефодія, або держащиеся Кирило-Мефодіївської традиції, і тут получили Бога благословення, много радості духовної і розуміння богослов'я і нашої православної релігії, а у вічності з ними в'єдно би наслідували Царство Божие. Амінь.